Усмішка на обличчі та відмінний настрій є її візитною карткою. Та як інакше, якщо ти ведуча святкових подій. Вітайте в гостях у ранку лайф Оксана Краля. Людина, яка знає, як перетворити ваше свято на феєрверк позитивних емоцій. Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку. Оксана, івент-сфера така дуже мінлива, але в той же час цікава сфера. І дуже, я знаю, багато людей, які потрапили туди абсолютно випадково, для яких це була мрія. Яка ситуація у вас? Як давно ви у івент-сфері і як вас сюди занесло? Ну, можна сказати, що це мрія, винесена із дитинства. Колись, коли я була маленькою і з сестрою ми були вдома на новорічні свята, ще були колгоспи, і додому до нас прийшов Дід Мороз і Снігуренька. Це настільки запало мені в душу, я отримала цей подарунок, я була така задоволена. Вони нічого не робили, вони просто прийшли і вийшли, і все. І оцей спогад дитячий, він в мене був десь в душі, всередині, і коли я вже усвідомила, що я можу це робити, я хотіла дітям теж приносити якусь радість і задоволення. Почала готувати цей сценарій, саме новорічні вітання Діда Мороза і Снігурки, замовила костюми, і вперше я пішла вітати діток, це було 10 років тому, сама як Дід Мороз. 10 років досвіду роботи в цій сфері. Вам уже, напевно, точно знати, які плюси і мінуси, тому що довелося, я так розумію, зіштовхнутися з різним. Ну, як вам сказати, коли любиш цю роботу, в принципі, ці мінуси, їх якби викреслюєш із цієї сфери, лишаються плюси. Плюси в тому, що це позитив, що це постійно свято. Ти приходиш до людей, ти бачиш їхні посмішки, вони налаштовані на позитив, тому що це святкова подія, і це вже величезний плюс, що ти можеш цю подію додати якоїсь радості, якогось щастя, сміху, веселощів, позитиву. Мінуси в чому? По цій роботі мінусів немає. Мінуси є якби в особистому, тому що я ще працюю на основній роботі. В мене вихідні зайняті, будні дні зайняті, а крім цього є ще сім'я, є ще дитина, ну менша, старша, вже доросла, ось, якій треба теж приділяти увагу, і школа, і ну... А відпочивати коли? А відпочивати ніколи. На святах? А ніколи. Піст, коли піст. Тому що ми тут територіально, люди в піст, ну фактично ніколи не роблять таких святкових подій, ну на кшталт весіль. Ось, а такі дрібні то. Ви говорили про те, що свято – це завжди гарний настрій, це завжди усмішки, але будьмо відвертими і чесними, що ми всі люди, і бувають у житті якісь неприємні події трапляються, якісь новини, які можуть позбавити вас же того гарного настрою. Але свято вже заплановане і потрібно працювати. Як ви налаштовуєтеся? Чи є якісь секрети, кнопка якась така чарівна, яка допомагає увімкнутися і ділитися гарним настроєм? Ця кнопка існує. Просто є поділ, напевно, особистого життя і поділ цієї роботи в івент-індустрії. І ти розумієш, що навіть коли в тебе поганий настрій, чи, не дай Боже, щось сталося, а були такі в мене моменти, ти виходиш до людей і ти маєш виконати свою роботу, посміхатися і творити людям свято, і творити їм також гарний настрій. Тому є межа. І за стільки років я просто її навчилася оце життя розмежовувати. Це особисте, а це робота. Івент-сфера – це якби свято, але це моя робота, і ти мусиш працювати так, як від тебе цього чекають. Тому от ця кнопка чарівна, вона є. Тут я, Оксана, вдома, а тут я, Оксана Краля, на святі, включилася і пішла тішити світ посмішкою. До речі, Краля, це ваше прізвище? Це дівоче моє прізвище. Тобто навіть не довелося придумувати якийсь псевдонім. Так, я спочатку, коли от починала працювати, то ну як, не дуже вірили в це, були сумніви в сім'ї, і чоловік теж так собі сумнівно до цього відносився. І я сказала, добре, я тоді буду славити батькове прізвище. Він добре, коли вже пішла справа, добре, а чого ти Краля? А чого ти не Палій? А того кажу. Упущено було момент, так? Ідеальне свято. Яке воно, на вашу думку? І від кого воно в першу чергу залежить? На скільки відсотків все ж таки воно залежить від ведучої події?
Знаєте, якщо лестити собі, то хочеться сказати на 100%, але насправді це не так. Тому що ідеальне свято залежить максимально від усіх учасників цього свята, від учасників цієї події. В першу чергу це головні винуватці свята, будь-то наречені, чи ювіляри, чи корпоративне свято, це так само працівники і керівництво. Так? Ось. Потім ми співпрацюємо із закладом. Однозначно має бути така приємна співпраця. Ми співпрацюємо з робочою групою, це фото-відеооператори, це музиканти-вокалісти, декоратори і так далі. Коли ми дружно і відносимося до цієї події і хочемо зробити свято, я вважаю, що кожному належить із 100% поділити цю частинку відсотків задля цього свята. Але все-таки ведуче, це, я вважаю, є такий емоційний стержень свята. І інколи наші замовники не надають цьому перевагу. Вважаю, що ведучий так прийшов, два конкурси провів. І все. Насправді це не так. Для того, щоб воно було цілісне, потрібно готуватися від початку і до кінця, щоб воно вийшло от від мене, що залежить, на 100% позитиву і гарного настрою. Ведуча святкової події – це точно не робота одного дня, точно не робота одних-двох посібних. Да. Яке свято провести і організувати простіше, на вашу думку? Свято, де планується 100 людей і більше, чим навпаки, де 40-50 осіб? Організувати, в принципі, організувати однаково, що там, що там. Щодо проведення буває по-різному. Знаєте, коли приходиш на свято і ти бачиш людей, які в першу чергу до ведучих відносяться скептично. Ти приходиш так, і так, вони дивляться на тебе скептично, оцінюють тебе, в першу чергу зовнішній вигляд, як ти себе ведеш, як ти розмовляєш і так далі. І коли протягом там хвилин 20-30 хвилин ти відкриваєш їхні душі, і вони починають тобі довіряти, тому вже не важливо, чи 40, чи 50, чи 100, чи 200, чи 300. Були в мене весілля по 300 людей, і ми нормально співпрацювали. Єдине, що ми можемо там застосовувати певні інтерактиви і розваги інші. Де 40 людей, індивідуально можна працювати з людиною, одною, другою, третьою. Де 200, індивідуальні розваги не зайдуть. Там йдуть масові інтерактиви, масові розваги і так далі. Але працювати класно. Якщо говорити про інтерактиви і розваги, чи є у вас якісь табу? І знаєте, ще тут такий один важливий момент, коли, чи було у вас таке в вашому професійному житті, коли наречені бачили свято не так, як ви? І вам доводилося чи то їх переконувати, чи то відмовлятися від замовлення? Вони, звичайно, що вони бачили свято ведення одного ведучого, потім чомусь вони звернулися до мене, так? Це вже момент, що вони не звернулись до того ведучого, значить вони хочуть щось інше. Ось. Але бувало таке, що наречені бачили моє свято. І вони звертаються до мене, щоб провести їхнє свято, але кажуть, ви не проведіть, але можна щось нове. Я кажу, я ж вам сподобалася в тому репертуарі. Ми впевнені, що цей репертуар буде теж хороший. Тому люди довіряють щодо розваг, коли ти кажеш, що буде все класно, і коли вони, наприклад, хтось рекомендує, чи вони бачать, вони тобі просто довіряють і вже не перепитують, і не розпитують, а що буде, а як. Дуже часто бувають моменти, коли просять, аби не було вульгарних розваг. Угу. На це в нас табу. Табу, зрозуміло. Так. Як ж виглядає свято, коли ведуча цього свята, Оксана Краля, у нас є відео, я пропоную його подивитися, трішки зануритися у ту атмосферу, яка панує.
класно, кльово, коли свято йде по плану. Але, напевно ж, бувають випадки, коли щось рухається не в ту сторону. Є план Б, це як діяти? Ну, часто бувають курйози в тому, в таймінгу, я б сказала. Тому що, коли ми плануємо, розписуємо фактично кожну хвилину цього свята і зазвичай стараємося дотримуватись цього, ну, інколи фотосесії затримуються, так? І ми не можемо вже в цей план провести те, що запланували. Так само ми завжди мусимо підлаштуватися під заклад і під кухню. Ну, але це дрібниці. Щодо курйозів, я пам'ятаю, один у мене був, два було, але це навіть не на весіллі, а на випускних. Значить, це, до речі, було перше моє свято, яке я провела, це випускний. Це важке свято, це не просте, тому що там діти, які вже підростаючі, ось, вони вже ніби дорослі, але вони ще діти. І, значить, ми приїхали, і все, я приготувала сценарій, сидять батьки, діти, в мене все поєднано, ну це ж батьки, діти, це випускний. І, напевно, 23:30, усі, абсолютно діти, весь клас встають і йдуть. Я кажу, ви куди? А ми на дискотеку в клуб. Тобто, а в нас така традиція. Ми на випускний йдемо на дискотеку. Кажу, а коли ви прийдете? Ну, на світанку. А я кажу, а я що маю робити? А ми гроші заплатили, ідіть, ні. Спочатку в мене ступор, хвилин 20. А потім я розумію, що мені треба щось робити, і я починаю працювати з батьками. Ми просто там ведемо розваги з батьками, спілкуємося, граємося. Через 40 хвилин приходять абсолютно всі діти. Кажу, а де світанок? А нам сказали, що тут весело. Оце комплімент. Це класно. А другий момент був теж на випускному. Я приїжджаю, і для мене такий був шокуючий момент, коли батьки сидять в одному залі, а діти сидять поруч в іншому залі. А сценарій приготовлений спільно. А ми сидимо взагалі в коридорі. Отак, на два зали, в мене колонка на два зали йде, таки буквою Г, вони роздільні. Але це не головне. Дітям спиртного на стіл не поставили, батьки сидять собі в іншому залі, діти тут. І приходять діти з такими двома пакетами горілки. Ставлять її в залі в себе, і я кажу до батьків, дорогі батьки, зверніть, будь ласка, увагу, два пакети горілки, а ви навіть пляшки вина не купили. Батьки прийшли, подивилися і пішли. І ти, Оксана, розбирайся з тими дітьми, з цією горілкою і з тим, що там було. Я старалася максимально їх загрузити всякими розвагами, конкурсами. Та що в мене було, я все з ними робила, аби ті діти не напилися. Все було клас, ми дотягнули до світанку, ми зустріли сонце, мені всі подякували, пішли. Це такі були, ну, такі навіть відповідальні курйози, я б сказала. Хвилюючі дуже, так. Є якісь найулюбленіші моменти? Якщо ми говоримо, наприклад, про весілля. Горіла сосна, палала, коли вже потрібно розходитися? Чи ні? Чи є щось інше? Ми дуже часто жартуємо, коли я провожу такі пісенні розваги на банкетних столах, зазвичай на другому, і ми відгадуємо, яка це пісня, завжди я включаю цю горіла соста, але коли звучить дві ноти, я кажу, це улюблена пісня музикантів. Ну, ми так прикалуємо. Ось. Але насправді я дуже люблю виїзну церемонію. Дуже люблю. Мені цей момент, коли наречені говорять один одному обітниці, коли це все так чуттєво, романтично, коли заходить наречена з татом. Ну, це дуже люблю. Оце мій улюблений момент. Фішкою цих весільних церемоній усіх є те, що там розповідається про кохання, як воно зародилося, як воно розвивалося. І ви, напевно, вже перебачили не одну пару. І знаєте, де зараз знайомляться молоді люди. Бо я переконана, що серед наших телеглядачів є глядачки, хлопці, які думають, де ж знайти ту сужину. По-різному знайомляться, але знаєте, все-таки соцмережі на сьогодні це є соцмережі. І так. Він її лайкнув, вона відповіла. Це не тільки жарти, це насправді все, так? Насправді, вона його лайкнула, він відповів через 4 дні. А чому ти так довго не відповідав? Це ж ти мав перший лайкнути. От так зароджується історія. Ще буває, що десь в когось на весіллі, або десь в когось свято, якийсь там пікнічок на природі. До речі, одне з останніх весіль, це ну, нетрадиційне, можна сказати, знайомство, на сьогодні вони познайомилися в бібліотеці університету, коли вона декламувала поезію, а він з друзями з курсу гуляв, і вони зайшли подивитися на цей вечір поезії. І вона на сцені, там в золотистій сукні стоїть, вона йому сподобалася, запала до душі, і ось вони одружилися. Такий момент. А ще один особливий момент, я б сказала, історії весільної, це коли вони грали в волейбол, і їй м'яч
потрапив обличчя, сильно потрапив, боляче потрапив, і вона сіла. Він підійшов і почав її шкодувати, і заспокоювати, і так далі. З цього почалася історія з волейбольного м'яча, ця історія закінчилася весіллям, і ця історія закінчилася тим, що у мене є двоє внучат. Це ваша донька, так? Ось такі лайфхаки знайомства від Оксани Кралі. Насправді так, життя дійсно непередбачене, ніколи не знаєш, так, де знайдеш свого коханого. І один момент освідчення, ще раз кажу, теж дуже сподобалося мені. Це було в Польщі. І, ну, зазвичай, коли тут на місці, то є друзі, які допомагають, там відволікають наречену, та, а той вже йде з квітами і так далі. А це просто вони на роботі були. І він хотів зробити сюрприз. Йому, ну, не дуже він встигав. І він побіг за квітами в магазин, а вона вже раніше приїхала, через дорогу стоїть, чекає. І він тут виходить з тими квітами, сюрпризу немає, вже він розуміє. І він переходить через дорогу, через світлофор, вона стоїть. Що йому робити? Він стає на коліна, дає ті квіти, дає їм ручку, освічується. Всі поляки опускають скло, починають аплодувати. Аплодувати. Молодець, браво, супер. От так от на фоні дороги він зробив освічення. А бувало таке, що ви от настільки переймалися історією молодих, що от сльоза бриніла в очах? Було спочатку. Було спочатку, це напевно, ще треба було все-таки досвід, щоб налаштувати себе. Але для цього я ставала вдома перед дзеркалом, читала ці історії, читала, як мені, щоб мені голосне не тремтів, так. І щоб ті сльози, ну, ми розуміємо, що ми плакати не особливо можемо, ми не маємо права плакати, правильно? Ми маємо посміхатися. Навіть сльози щастя мають тільки батьки і наречені пускати, а ми так, ми маємо триматися бодрячком і посміхатися. Тому це все відпрацьовувалося вдома на дзеркалі по декілька разів, тоді, коли вже приходиш до людей. Як рідні ваші реагували, коли ви з дзеркалом працювали? Мало того, що я працюю з дзеркалом, всі нові інтерактиви і розваги я тестую. Ви пробуєте, так? Такі собі кролики, так? На чоловікові і на синові. Так, в мене новий інтерактив. Іди на сюди, Микола. Що вже? Так, ми зараз ведемо флешмоб. А критикують вас? Чи що? Критикують вас чи ні? Не мають права. А, не сміють. Ні, чоловік мій сказав, що от у нього буде ювілей скоро. Я кажу, давай я тобі знайду ведучу. Він каже, я інших ведучих не признаю, ти мене будеш вести. Кажу, ну чуєш, я ж хочу відпочити. Так. Ні, каже, ти для мене це єдина ведуча, яку я признаю. До речі, про відпочинок і про святкування власних якихось крутезних, помпезних подій. Як ви їх відзначаєте? Крутезні, помпезні події. Я дуже люблю відзначати. Дома, на диванчику, так? Так, да, коли світло притушене, а особливо, коли Новий рік, вогники, гірлянди, телевізор, пульт. Це для мене ідеальний відпочинок. Ну, ще люблю море. Взимку і влітку. Так, але щодо свят, ну, в принципі, малий мій син, йому 11 років, він не любить взагалі таких вечірок, він любить якісь розваги, типу от, кіно, кінотеатр, ролики, більярд, а потім тільки виключно сімейна вечеря вдома. Все. То, в принципі, такі помпезні ми святкуємо десь для когось, а свої домашні ми в вузькому колі. У мене є родина, от моя сестра зі своєю родиною, і ми, отаке вузьке коло, чоловік 10-13, ми і в батьків, звичайно. Святкуєте на чужих світах, гуляєте так от, на всю душу. Так. Якщо говорити про ваш почерк, от знаєте, у кожного ведучого, творця, митця є якась така своя родзинка. Як би ви охарактеризували свій? От свято Оксани Кралі, почерк Оксани Кралі, який він? Завжди люблю повторювати, ну, це стосується, це на прикладі весілля, але це стосується кожного свята. Весілля там, де весело. Тому я люблю свята веселі, позитивні, драйвові. От коли люди приходять і свої статуси, от так як одяг, залишають вдома. Не відьте прокурор, суддя, прибиральниця. На святі люди всі рівні. І я відношуся абсолютно до усіх по-рівному, так? Рівно. Ось. І щоб сміявся і веселився цей, і цей, і цей. Свято там, де весело. Це моє. Ще одне таке питання у мене назріло. Зараз багато молодих ведучих ображаються, коли на них кажуть, наприклад, тамада. Я не тамада, я ведучий, я івентор, інше не моє. Як ви до такого ставитеся?
взагалі не ображаюся. І знаєте, коли трактувати слово «тамада», його, можна так сказати, спотворили років 30 тому. Коли оце «тамада» приходив і сідав за стіл з гостями, міг і випити, і керував тим, щоб наливали гобгей, катав яйця в штанинах і так далі. Да? Ось. А раніше «тамада», воно, це взагалі пішло від грузинського слова. «Тамада» знав безліч красивих тостів, це ж і пам'ять так само. Він знав кожного з людей, він знав дуже багато красивих притч і міг розповідати про це все весілля. Ось. А потім уже от нас час трошки спотворили, і коли ти приходиш на весілля, і люди тебе сприймають як «тамаду», яка буде чіплятися, не дасть з'їсти, не дасть випити і так далі. Да? Оце розуміння, це ми маємо цей скептицизм пробити і довести до людей, що ти ведучий, що ти можеш і веселити, і розважати, і дати людям поїсти, і сказати щось красиве, і надати слово, і взагалі вести це свято за собою. Тобто і організаційно, і розважально. Насправді, навіть звучить складно, а коли ти це ще пропрацьовуєш і робиш, то, напевно, ще складніше. І ось такі моменти. Не було бажання у вас кинути це все? Займатися чимось іншим? От є робота, от не там працюю, і на тому крапка. Ви знаєте, перед кожним святом є хвилювання. Я не знаю, чому, досвід є, свят провела безліч, але знову ж таки збираєшся на це свято і хвилюєшся, як воно пройде. Напевно, це нормально, можливо, це в кожного так є. І думаєш, як же ж мені оцих перших півгодини, щоб ти людей до себе повернув, тоді воно піде легше. Коли ввечері тобі дякують і кажуть, таке класне свято, так все супер пройшло все. Значить, всяке бажання не проводити відпадає просто миттєво. Але насправді поки що такого не було. Я розумію, що я собі поставила там планочку ще декілька років попрацювати, але паралельно я вже собі придумую, що я буду працювати інше. Ось, поки що працюю. Працюємо. Як хочу. Як вас запросити до себе на свято, так? Як з вами сконтактувати, так? Якщо наші телеглядачі зацікавились і хочуть, щоб ви стали їхньою ведучою свята. Зараз соцмережі рулять, так? Інстаграм, ви там Фейсбук, теж активна, так? Звичайно, так, дуже активна. Ось в Ютубі є. Потім, ну, звичайно, сарафанку в нас ніхто не забирав, це однозначно, люди передають телефони, телефонують. Наскільки завчасно до вас потрібно звертатися, тому що я розумію, що як мінімум до цього заходу потрібно підготуватися, як максимум уже дата може бути заброньована. Так. По-різному, ви знаєте, це теж доля випадку. Можуть зателефонувати за тиждень, у мене може вільна дата буде, а може зателефонувати за півроку і вже зайнято. Тому це як кому повезе, але зазвичай бронюють десь за місяці 4-5. Отак. Заздалегідь, щоб звикнути до ведучого, ведуча звикла. Так, буває, да. Дякую вам, Оксана, за те, що ви завітали до студії ранку, поділилися цікавою інформацією. Я не знаю, як у телеглядачів, але в мене усмішка просто не зникала. Напевно, в цьому якийсь є секрет, у вас така магія якась своя.